Створювати промислові майданчики в містах заходу України для релокованих підприємств рекомендували експерти під час бізнес-форуму «Брейв» у Тернополі. Виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Дмитро Боярчук каже, одна із найбільших проблем бізнесу переселенців – це відсутність будівель та площ із підведеними комунікаціями. Я почув, що ті гнівці дуже вигадують того, що певний завод закрився, але був майданчик, на якому приєднання до електромереж, підведення ріжних комунікацій. Раз хтось подзвонив, і вони його туди розташували. Подумайте про те, що таких підприємств буде набагато більше. Набагато більше. Проблема приєднання до електромереж не вирішена ні разу. Проблема підведення інших комунікацій не вирішена ні разу. Одна із відвідувачок форуму – підприємиця з Дніпра Катерина Єременко. Каже, вона шукає місто, куди зможе перевести свій бізнес. Але їй потрібен майданчик. Останні події, удари по інфраструктурі. У нас на Дніпропетровщині почалися великі проблеми вже з електрикою, почалися проблеми з водою. Моє виробництво потребує багато води, це харчове виробництво. Мені треба газ, мені треба електрика. Тобто, якщо це буде продовжуватися, там дійсно ситуація буде погіршуватися, то мені просто дітися буде нікуди, мені доведеться їхати, бо на генераторах я не пропрацюю. Мене дуже зацікавили Чернівці. Я їх не розглядала, я так розглядала цей регіон, там Тернопільщина, Львівщина, Івано-Франківщина. Вони там більш привлекательні, менше, але більш привабливі, менш привабливі. Але я зараз побачила Чернівці і сказала, так, цікаво. Кандидат економічних наук з Тернополя Олег Луцишин радить при переміщенні підприємства співпрацювати з місцевою владою та науковцями. Ринок, який був на сході України, ринок, який є на заході України, вони відрізняються. Потрібно зрозуміти специфіку споживача, потрібно розуміти ємність ринку, потрібно розуміти певні моменти, які дозволяють мати експортний потенціал. І тут дуже важливо є оця якраз комунікація на рівні бізнесу і влади. Аналітикиня платформи Vox Ukraine Єлизавета Доронцева розповідає, також велика загроза для бізнесу – падіння вартості гривні та, відповідно, підвищення цін. Якщо у нас за підсумками 2020 року до початку повномасштабної війни прогнозувалося скорочення, тобто, так, скорочення інфляції до 7%, то за підсумками 2022 року, після початку повномасштабної війни, вже прогнозується пришвидшення інфляції значне до 24%. Один із організаторів цього форуму – Центр підтримки підприємців «Діє бізнес» у Тернополі. Керівниця цього центру Оксана Качурівська розповіла, вирішили провести цей захід для того, аби представники західних та центральних областей України змогли поспілкуватися та разом напрацювати стратегію, як приймати релокований через війну бізнес. Регіони, вони всі йдуть по одному і тому самому сценарію. А сьогодні вони почули, що частину кроків вони зробили спільних, частину кроків вони зробили різних. І саме в різних кроках якраз є чому повчитися один одного. І класним підсумком був сьогодні від представників Чернівецької міської ради, що всі повинні зараз співпрацювати, а не конкурувати між собою. А конкурувати ми можемо спільно з регіонами за кордоном, які десь також забирають наш бізнес, наші таланти та наші ресурси на сьогодні. Діана Качуровська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.